будемо говорити із Ярославом Краснопольським, першим заступником міністра аграрної політики та продовольства України. Пане Ярославе, добрий вечір вам. Добрий вечір. Давайте почнемо з приватизації. Для багатьох українців чомусь ця тема така дуже хвороблива. Чи тому, що люди не розуміють, як це відбувається, чи через непрозорість багатьох приватизаційних процесів, які були раніше. Наскільки сьогодні є необхідною масштабна приватизація в тій галузі, якою фактично ви займаєтесь, і як можна забезпечити прозорість і ефективність і зростання, можливо, тих підприємств, які будуть віддані у приватні руки? Ну, перш за все, потрібно відмітити, що всі ці підприємства, які зараз є у державній власності, за період тільки 9 місяців роботи 2015 року, вони мають збитки на 3,5 мільярда гривень. І ось ми, кожен із нас повинен задати собі питання, а за чиї кошти відбуваються ці якісь збитки? І чи можемо ми дійсно і реально ефективно управляти державними підприємствами, коли матеріально-технічна база їх настільки якось застаріла, що говорити про якусь конкуренцію з передовими підприємствами – це практично якось неможливо. Коштів для того, щоб забезпечити на купівлю, придбання нових комбайнів чи високоякісного насіння, практично у підприємств якось немає. Через то, як правило, підприємства йдуть на спільну діяльність, так називаємо, те, що в народі називають скрита оренда, що насправді заборонено проводити. І ми розуміємо, це є якраз один із моментів неефективного використання якоїсь землі. Більше того, приватизація дасть таку річ, як 100 тисяч людей зможуть отримати паї, і вже самі це буде їхнє право розпорядитися, чи безпосередньо працювати самому на землі, чи здавати це в оренду на, знову ж таки, на конкурентних засадах, хто запропонує кращу якусь пропозицію, на то вони і погодяться. Через то ми дійсно провели дуже серйозний аудит всіх цих підприємств. Я вже неодноразово наголошував, при тому, що ми на 70 чоловік на початку року зменшили кількість в міністерстві працівників, але проте департамент управління державним майном ми якраз вимушені були збільшити рівно вдвічі. Саме для того, щоб розібратися, що там знаходиться, тому що були такі підприємства, які по 3 роки взагалі не виходили на зв'язок з міністерством, вони не звітувалися, що там відбувалося, як відбувалося. Це для нас були певні якісь загадки. І через то якраз ефективна оцінка, а ми для цього залучили, знову ж таки, по закону заборонено проводити аудит, якщо ти є неприбутковий. Ми попросили велику вісьмірку аудиторів, які провели нам на безоплатній основі аналіз 30 найбільш складних, важких державних підприємств для того, щоб ми оцінили ситуацію. І вже виходячи з цього, ми робимо висновки і відповідні пропозиції. Зараз уже реально фонду державного майна віддано 8, воно взято якось в роботу, 2 буквально найближчим часом. І те, що ви сказали, продовжує готуватися слідуючий пакет. Сьогодні буквально я таки підписав ще один із розпоряджень, де ми підготували 27 підприємств до ліквідації. Це ті, які там вже дійсно нічого немає, є тільки голі площадка, іноді навіть є відсутні певні документи. Через то ми для себе розуміємо, що цей процес повинен однозначно продовжуватись, і тут ми працюємо разом з Фондом державного майна в тісній співпраці. Тобто нове дихання має вдихнути в галузь і в роботу підприємств саме приватизації. Ви в це вірите? Що будуть знайдені кошти, будуть знайдені ефективні власники? Ну, ви знаєте, залучати кошти, інвестиції в державну власність на сьогоднішній день – це дуже важко і дуже якось складно. Тому що, ще раз, немає, держава не є ефективним власником. Ви знаєте, для того, щоб погодити для них стратегічний план чи провести певний аудит, для цього вимагає дуже багато якого часу, ми однозначно не встигаємо за приватним бізнесом, який може показувати ефекти господарювання. Ну, а саме головне – це, напевно, те, до чого всі звикли, це хабарництво, це крадіжки,
які відбувалися саме якраз в державному секторі. І ми розуміємо, що, да і зрештою, міністерство не повинно займатися управлінням підприємств. Це не його функція. Якщо ми говоримо Міністерство аграрної політики та продовольства, то ось наші функції. Це політика, яка має бути, як ми маємо працювати в перспективі і забезпечити продовольчу безпеку держави. Для цього, вибачте, кокосушарне підприємство, яке вже давним-давно цим якось не займається, 67 гектарами, воно однозначно воно не потрібно. Да, можна по-іншому сказати, чи є питання по відношенню до таких підприємств, як «Укрспирт» чи Державна продовольча зернова корпорація України. В цьому відношенні тут можуть виникати питання, але і тут є певна відповідь. Якщо з 80 підприємств спиртової галузі їхні потужності на першому етапі було 54 мільйони декалітрів, ми максимум можемо для України спожити на рівні 20-22 мільйонів декалітрів. Задаємо питання, що мають робити інші заводи? Перше. Друге, навіть на сьогоднішній день із усіх 80 реально працює 15-17 заводів, і то, які працюють там іноді по півдня або півмісяця. Тобто ми не маємо можливості з такої собівартості, яку ми маємо на цих заводах, тому що ви розумієте, 5 чи 10 цих підприємств тягнуть на собі всі ті, які сьогодні не працюють, які стоять, але там є люди, які працюють, які отримують заробітну плату. І зрозуміло, що з такою ціною ми не можемо вийти на експортні ринки. У нас 2 хвилини часу буквально, тому я коротенько поставлю запитання, і ви тоді вже дасте свою відповідь, тому що це цікавить багатьох людей. Російська Федерація планує запровадити ембарго на українську продукцію і, зокрема, сільськогосподарську. Наскільки це вплине на галузь і чи може це допомогти в активніших пошуках ринків поза межами України, поза межами Російської Федерації? Ніяким чином вже не вплине, тому що ми вже в 3.5 рази зменшили експорт до Російської Федерації порівняно з аналогічним періодом попереднього 2014 року. Ми відкрили для себе інші якісь ринки, в тому числі в СНГ, маю на увазі і Молдовія, і Киргизія, і Казахстан. З 12%, які були до Російської Федерації, зараз на Російську Федерацію є лише 2%, тобто 238 мільйонів доларів. Це абсолютно не є якимось критичним по відношенню до нашого розвитку. Ми переорієнтувалися на ринки Азії, Африки і того ж самого Європейського Союзу. Через то критично зрозуміло, що до деяких підприємств, які ще там продовжують, зрозуміло, їм буде важко, якщо вони не встигли за цей період, а рік ми вже попереджували, що такі можливості можуть бути. Ну, для декількох підприємств це буде, але для галузі однозначно ніяких проблем не буде. Дякую, що прийшли. Дякую за ваші потрібні коментарі. Ярослав Краснопольський, перший заступник міністра аграрної політики та продовольства України, був гостем нашої студії.